Дивимося всі числа. Ти сприймаєш наче. Він здається чесним, справедливим. Здається. Потім виростаєш і розумієш, що дорослі ще гірше за дітей. Але ту мить, коли сам стаєш дорослим, не помічаєш. А коли стаєш поганим, тим більше. Хороше навіть позичиш? Німо. Оцінь. Сюди. Ти що за чуру? Безсмертна в нас. Пацан зі мною. Ти що, я з нього спрошу? Треба буде ствол, косар і запасна обойма. Тим падінь на людей попер. Животне, блядь. Людина має бути сильна. Людина має захищатися. Тут винен, блядь. Пацани, це не тільки кулаки до пушки. Це ще є. Хочемо я після своїх сучок. Скажи, що мені робити? І перестав відчувати себе людиною. Я наче